Вишиті рушники та сорочки – це лише маленька частина першої виставкової експозиції майстрині Оксани Дедюль. Більша частина виробів – це ляльки-мотанки, які виконані в різних варіаціях. Пані Оксана переконує, що ці стародавні для нашої культури ляльки мають здатність оживати. Переодягається, вона розмовляє, вона, в неї душа є в цій ляльці. Три дні я її одягала, тому що вона не хотіла ні вінка, вона не хотіла ні одної, ні другої, ні третьої зачіски. Робили, ми з нею розмовляли, і потім вона, хопа, оділа хусточку, як би. Вишивка в житті пані Оксани виникла після виходу на заслужений відпочинок. Фах медика за трудове життя не давав сповна насолодитися творчістю. Сьогодні перепон для самовираження немає. Вільного часу вистачає, і майстриня залюбки свою енергію та потенціал спрямовує в творчість. Я про неї почала читати, вона мене настільки заворожила. Я спочатку її почала з історії вивчати, а потім створення. Ну, створити її мені допомогла моя вчителька, яка й допомогла, навчила мене вишивати, яка і навчила мене ази в ляльки мотанки. І зараз ми з нею все розробляємо. Це Ресенчук Зоя Борисівна. Якось підійшла до мене і говорить: покажіть мені ляльку, як мотати ляльку. Думаю, ну навіщо лялька, коли так вишиває професійно, гарно. Мабуть, щоб передати оту любов, яка в Оксані Петрівні, вилити її, мабуть, якраз вона проявилася і у ляльках. Кожна лялька, розповідає майстриня, має своє символічне значення. І є не просто подарунковим сувеніром, але й може стати справжнім оберегом та помічницею. Є лялечки, які допомагають дівчині навіть вийти заміж. Така лялечка. От. На ній 7 комірців – це побажання дівчини, який має бути її майбутній чоловік. От вона без рук, щоб майбутній чоловік її носив, і така лялечка ставиться на вікно. Активну участь у виготовленні ляльок бере вся родина пані Оксани. Звісно, допомагаю. Ну, якщо щось не йде в ляльки не так, ну, вона не симпатична, як от простой любой человек это может сказать, я как бы говорю свое мнение маме, говорю, мне не нравятся вот там бусы ее, тут лучше был бы другой цвет. Ну, вот таким помогаю. На першу персональну виставку, яка відкрилася в обласній медичній бібліотеці, привітати майстриню прийшли її близькі, друзі та колеги. «Я Україна» – саме так Оксана Дедюль назвала центральну експозицію серед своїх робіт. Цю ж назву отримала і вся виставка.